Не на спортивному майданчику, а у зеленій залі. Чемпіони України у першій лізі гравці БК «Хмельницька політехніка» із переможним кубком завітали до міської ради. Третій після футболу, волейболу за 6 років, кого ми покликали, це, власне, вас, нашу баскетбольну команду. Тому що ми гукаємо не просто тих, хто займається спортом, фізичною культурою, а гукаємо, в першу чергу, переможців, тих, хто досягає великих спортивних результатів. І якщо жіноча команда, що представляє Хмельницький у вищій лізі, грає далеко не перший рік, то чоловіча сформувалася лише у 2019-му. Минулоріч хлопці стали тріумфаторами у своїй групі за підсумками регулярки. Вже цього року епідемічна ситуація дозволила дограти фінальну частину. І як результат, за хмельничанами – перемога. Крім того, нашого спортсмена Микиту Базилєва було визнано кращим гравцем чемпіонату. У фінальній частині ми зіграли одну гру вдома, ми виграли, у них вдома ми програли, і третя фінальна гра була в Хмельницькому. Ніби так було сплановано, щоб все-таки ми у рідних стінах перемогли і ці медалі отримали саме у Хмельницькому. Весь сезон до цього йшли, тому ця перемога вона була дійсно довгоочікуваною і дійсно віддали багато сил і старань для цього. За чемпіонство міський голова Олександр Семчишин вручив команді сертифікат на 30 тисяч гривень. Головна тренерка повідомила, що витратять їх на відновлення, адже сезон був дуже напружений. Тож спортивною компанією планують відпочити. Грошову премію за перемогу цього дня отримали і хмельницькі гандболісти. Команда «Хнудь» у США №1 ігрового сезону 2020-21 також стала чемпіоном України у першій лізі. За усю першість не поступилась суперникам у жодній грі. Емоції вирують ще досі, тому що це для міста Хмельницького вперше. Команда посідає першу сходинку у чемпіонаті України першої ліги. І ми вже з сьогоднішнього дня думаємо, плануємо наші дії у майбутнє, плануємо навчально-тренувальний збір і плануємо не один. Обидві команди у наступному сезоні представлятимуть Хмельницький у вищій лізі чемпіонатів України з гандболу та баскетболу. Домашні ігри, висловив сподівання міський голова, відбуватимуться вже у Палаці спорту. Цього тижня стало відомо про позитивне для обласного центру рішення членів комісії з відбору об'єктів для фінансування на розвиток спортінфраструктури при Міністерстві молоді та спорту України. А це означає, що Хмельницький отримає кошти на будівництво з держбюджету. Тетяна Самсонюк, Ірина Митюк. Новини міста.